На відео видно, як вітер зносить утеплення багатоповерхівки. Ця новобудова знаходиться біля Чернівецького політехнічного коледжу, що на вулиці Сторожинецькій. Шматок пінопласту та штукатурки злетіли з будинку. Вже за декілька годин на місці почали відновлювати зруйноване покриття. А це вулиця Небесної Сотні. Тут у дворі будинку номер 26 близько 10:30 вітер зніс бетонний стовп, який зачепив лінію електропередачі. Машини, що були припарковані поруч, залишились неушкодженими. Найпрохолоднішим буде ранок середи та четверга. В ці дні опадів ми не очікуємо. Вранці температури навіть на рівнині становитимуть 4-6 градусів тепла. І на поверхні ґрунту вже відмічатимуться перші заморозки. Вже четвер буде дещо теплішим. Якщо в день середи температури 11-16 градусів тепла, то вже в четвер очікується в межах 16-21. Марина Болечева, Антон Романюк, телеканал «Буковина».